символа любові. І знаєте, сьогоднішнє весілля – це не театралізація. Тому що саме сьогодні, в цей день відкриття театрального сезону, артисти балету Олег і Тетяна, вони стали чоловіком і дружиною. І це співпало. І в залі сидять їх батьки. І обручки справжні, і поцілунки справжні, і щастя закоханих теж справжнє. Я дуже хвилююсь. Ми всім театром, всією нашою сім'єю вітаємо вас. Ви справжня театральна сім'я. А от свій перший документ, сімейний документ про одруження їм вручає директор театру Наталя Ростова. Свідоцтво про шлюб. Біленький Олег та Кравчук Тетяна сьогодні в місті Бердичеві зареєстрували свій шлюб. Хай вони проживуть 70 років, і хай їхнє прізвище сопутствує все життя. Хай буде дуже солодко. А сьогодні ми з вами громко крикнемо «Горько!» Давайте, можна діставати, горда, до цих сусідів.